зараз вже будемо повертати. Колись я свою колегу взяла з собою до Росії. Давно це було. Це ще десь, напевно, 2014 рік. Десь так. У них не було дітей. Доволі таки довго. Років 5 вони вже жили з чоловіком. Кажу, поїхали, попросиш. Вона подзвонила своєму чоловіку, він приїхав на машині, і ми втрьох поїхали. Це якраз було 30 жовтня, не пам'ятаю, який рік. Багато було машин. На територію ми заїхати не могли, а біля території нормально машину поставили. І тоді така вспишка, знаєте, такий запах, як наче молоко підгоріло, як наче закипіло і вибігло, почало таким горілим пахнути. Хлопчик у них народився через 9 місяців. Владик назвали. Отак. Десь 5-7 років не було дітей. Все, ми вже на місці. Дуже швидко водій нас привіз. Святом вас з Днем пам'яті матушки літні. Мене, якщо можна, там, де зелена машина біля входу до часовні.